Всім привіт! З вами на зв'язку громадська організація InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні ви могли помітити, що трішечки змінилася обстановка навколо. Ми проводимо наш вебінар з бомбосховища. Тож я сподіваюся, що ви всі теж перебуваєте в безпечному місці. Сьогодні на вебінарі ми з вами будемо говорити про Галка, міцнішого за алмаза, в рамках вже нашої постійної рубрики «Супергерої та наука» і наш лектор Олег Фея. Вебінар традиційно буде складатися з 4 частин. Хто дивиться в нас в записі на Ютубі, я хочу нагадати, що для вас доступні перші 2 частини. Це лекція Олега Феї та нова рубрика «Вчимо англійські слова». Після цього ми з вами пограємо в Кахут і перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. А хто переглядає нас в записі на Ютубі, якщо у вас з'явилися питання, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео, і ми з часом напишемо вам відповідь. Тож, тепер хочу трішечки нагадати безпосередньо, ким працює наш спікер Олег. Він фізик, співробітник Київського академічного університету і досліджує теоретичне матеріалознавство. Тому сьогоднішня тема, про яку він буде говорити, прям йому самому дуже цікава. Що ж, Олегу, привіт! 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 Сподіваюсь, що мене добре чутно, і сподіваюсь, що у вас все добре. Я буду розказувати про Галка. Власне, тема називається «Галк міцніший за алмаз». І от якраз міцність і твердість – це такі два поняття, які відносяться до матеріалознавства, до моєї теми. Ну, про це я трохи згодом розкажу. Власне, такий Галк, я думаю, що багато із вас знає, хто взагалі він такий. Тобто це був такий науковець, який був достатньо таким сором'язливим, слабким, і він там з ним трапився на щасливий випадок, він перетворився, і він, коли злився, став перетворюватися на такого велетенського чудовиська, на Халка. Він великий, зелений, сильний, неконтрольований, от, і дуже лютий. Власне, у цій історії, ну, вона зараз показується в, там, в коміксах і фільмах Марвела, в неї є така, ну, такі корені із культури. От ви, може, знаєте такого письменника 19 століття, Роберт Льюіс Стівенсон. От він писав пригодницькі книги. Ви можете зараз пописати в чаті, яку, чи знаєте ви якісь книги. Я десь не зачитав книги Стівенсона. Хто знає якісь його книги? Це має безпосереднє відношення до Халка. Можете трохи подумати. От найвідоміша його книга – це «Острів скарбів». Це, власне, така книга, яка задала цілий жанр от таких от історій про піратів. Це була історія про піратів, які награбували якесь там майно, заховали на острові, потім намалювали мапу цього острова, і мапа загубилась, і потрапила до рук головного героя, і він потім намагався знайти ці скарби на випередки із піратами. Тобто, якщо ви дивились, приміром, «Пірата Карибського моря», то це от фільм, який побудований просто по канонам цієї книги. Це такий шматок такої культури масової, який уходить корінням 19 століття. І в нього є ще одна книга, ну, в нього багато книг, одна із них називається «Таємнича історія доктора Джока Джекіла і містера Гайда». Вона, ну, ви зараз спізнаєте цю історію, вона також розказує про сором'язливого такого вченого, який був фізично кволий, який хотів якось цю ситуацію виправити, тоді, ну, якось в нього не було, мабуть, можливості ходити в фітнес-клуб, от, або займатися якимось спортом, і він винайшов якийсь там еліксир, який мав зробити його сильнішим. Проте, ну, як завжди в таких історіях, щось пішло не так, і він дійсно став сильнішим, проте він перетворився на чудовиське. Він перетворився на містера Гайда, він був також дуже лютий, дуже злий, і от я тут привів як ілюстрацію, це постер з американського фільму, екранізація стара. І ви бачите, от містер Гайд, він намальований дуже схоже на Галка. Він також зелений і такий достатньо страшний. Ну і, власне, ім'я Гайд і Галк, вони теж дещо схожі. Тобто ця історія, от, вона просто один в один сходиться. Ну і взагалі я раджу читати класичну літературу, тому що, якщо ви знаєте, ну, по-перше, це цікаво, по-друге, якщо ви знаєте добре оці от класичні сюжети, ви будете бачити
от як вони перетворюються в дуже відомі якісь історії на кшталт коміксів про супергероїв. Отже, Галк. Тобто в нього, окрім того, що він сильний і лютий, в нього є ще одна така особливість, як стверджують от саме в коміксах, що його шкіру неможливо пробити. Я знайшов тільки одну згадку, що його там вкусив вовк Фенрір і нібито його трохи поранив, проте потім його шкіра знову затягнулася. От жодна зброя не може пробити шкіру Галка. От ви бачите тут скріни із фільму, де по ньому стріляють, і там кулі просто від нього відскакують. От, тобто зброю, яку зробили люди, нічого не може зробити з Галком. Можливо, це може зробити якась фантастична зброя із того ж світу Марвела. Ну, от, приміром, двобій Галка і Тора, він його б'є своїм молотом, і також з ним нічого не справляється. Він просто відлітає, і начебто з ним все окей. А от ще епізод із фільму, де він бореться із одним з роботів, зроблених Тоні Старком, залізною людиною, от, і... Також подивимось, що тут буде з ним. Тобто він дереться, бореться з тим роботом, він його відбиває. Халк падає, з нічого взагалі не трапляється, він б'є оці прилавки. От, і потім по ньому стріляє лазером. Тобто лазер, який може плавати, ну, насправді, ну, дуже багато чого, а Галку, ну, з ним нічого взагалі не трапляється. Тобто він взагалі це не відчуває. І тепер питання, а чи взагалі таке можливо? Чи можливо мати якийсь матеріал, який неможливо пошкодити нічим? Тобто неможливо пошкодити ніякою зброєю, його неможливо розплавити лазером, його неможливо навіть молотом Тора пробити. От ми якраз будемо розбиратися, це якраз тема лекції. І, власне, я взяв таку фізичну властивість матеріалу, як твердість. Тому що, от ви можете зараз подумати, що таке твердість. От ви можете зараз пописати, дам вам 10 секунд. Тобто це начебто якась, ну, дуже звична історія. Тобто ви, скоріш за все, ви казали, оце тверде. Так, оце тверде, там, не знаю, от стіл твердий. Да? От я по ньому можу побити, він твердий. А що означає твердість? Як сказати, що таке твердість? Це фізична така властивість, яка показує... те, наскільки матеріал опирається тому, щоб в нього проходив інший матеріал. Це звучить якось дуже важко. Якщо простіше, то якщо ми можемо одним матеріалом пошкрябати інший матеріал, значить от той, який ми можемо пошкрябати, він буде твердішим. А той, який ми можемо, а той, який ми шкрябаємо, він буде менш твердим. І от там вчені зробили таку шкалу твердості матеріалів. Від 1 до 10 ця шкала йде. І от на кожному номері там, чим більше номер, тим, ну, матеріали, які знаходяться справа, можуть пошкрябати матеріали, які знаходяться зліва. Тобто вони більш тверді. Ну, умовно, ми можемо взяти, отут от є кварц. Да? Кварц – це скло. Ну, є кварцеве скло, і потім скло, воно дуже схоже за складом на кварц. Тобто от скло, ну, ви можете спробувати його пошкрябати, там, не знаю, нігтем, і зі склом нічого не буде. Якщо скло пошкрябати там якимось металом або пошкрябати алмазом, ну, я не раджу якось шкрябати взагалі скло, його псувати, от, то ви побачите, що, ну, на ньому лишаються подряпини. От. Тобто у нас отака твердість. При цьому, як зазначається в фільмах, що шкіру Халка нічого не може пошкодити, то я поставив Халка номером 11. Він наш рекордсмен до алмаза. От. Ну, з чим можна ще порівняти? Ну, давайте, от, умовно, з нігтем. Да? Тобто у нігтя теж є твердість, причому нігть, він достатньо твердий, тобто нігтем можна пошкрябати, ну, якщо взяти, приміром, свічку, вона складається із воску, можна пошкрябати свічку. Ну, воск – це теж твердий матеріал, проте він доволі м'який, його можна пошкрябати пальцем. Пальцем може пошкрябати гіпс, а от вже, там, приміром, скло пошкрябати пальцем не можна, тому що палець менш твердий, ніж скло. От, і от наші нігті, вони знаходяться десь там, тут проміжку між двома і трьома. Тобто всі матеріали, які є, їх можна десь розташувати на цій шкалі. Тобто вони будуть десь тут розташовані. А Галк буде над всім цим царювати, тому що він великий, злий і непробивний. А тепер найцікавіше. В чому секрет алмаза? От є такий матеріал, графіт, він теж знаходиться десь в районі одинички, тобто він дуже-дуже м'який матеріал. Є алмаз, він знаходиться, ну, тобто він то Галка, він 10-й номер займає. Тобто пошкрябати алмаз, а, до речі, як ви думаєте, що може пошкрябати алмаз?
крім Халка? Що може його пошкрябати? Це теж вам таке питання, можете подумати. Дам вам, може, пару секунд. Гіпс, що, Тор? Гіпс, Тор і кристал, бачу в чаті. Метал, лазер. Ні, все це не може пошкрябати. Да, інша алмаз, це правильно. Тобто, от якщо ми беремо. Тобто, лазер це не матеріал, тобто ми його не беремо. Метал, вони теж, всі метали, вони теж десь тут знаходяться. Все оце це кристали. Тобто кристали, я потім, якщо захочете на питаннях, вам розкажу, що таке кристали. От, власне, алмаз може пошкрябати тільки інший алмаз. Ніякий інший матеріал цього зробити не може. І от алмаз і графіт, який дуже-дуже м'який, вони складаються із однакових атомів. Вони складаються із атомів вуглецю. От. Тобто атом один і той же самий, причому і у нас два різних матеріали. Дуже м'який і найтвердіший матеріал. Чому секрет? От давайте підемо трошки далі. Тут далі таке питання, трошки вже заспойлерено, з чого все складається? Можете теж пописати. Атоми, да, це правильно. Атоми, ну, вони складаються із протонів, нейтронів і електронів. В кожному атомі однакова кількість протонів і електронів. У протонів заряд позитивний, у електронів він негативний, у нейтронів взагалі заряду ніякого немає. От. А тепер дуже важливо, то що робить матеріали твердими? Їх робить тип, яким ці атоми будуть між собою зв'язані. От давайте, є дуже багато видів атомних зв'язків, тобто є дуже міцні атомні зв'язки, є менш міцні атомні зв'язки, але я поговорю тільки про один. Якщо хочете, потім може колись зробимо лекцію про більший атомний зв'язок. Це ковалентний зв'язок. Тобто він полягає в тому, що атоми обмінюються електронами. Так що ви там візьметесь з кимось своїх друзів от за руки і просто розкрутитесь, от, то ви будете розуміти, що ви крутитесь як єдине ціле, тобто ви там взялись за руки і ви міцно тримаєте одне одного. От так само роблять і атоми. Вони обмінюються електронами і вони утворюють оцей от ковалентний зв'язок, який є найміцнішим зв'язком. От, і матеріали, найтвердіші матеріали, такі як алмаз, в них будуть ковалентний зв'язок. Тобто ковалентний зв'язок – це один із секретів твердості. Проте не тільки він. От у нас є будова алмаза і графіта. Ну, будова – це означає те, як атоми розташовані в цих матеріалах. Чорні такі кружечки – це атоми, власне, вуглецю, а оці от між ними лінії – це якраз ті самі ковалентні зв'язки. Ну, якщо ви подивитесь в мікроскоп на ці матеріали, ви не побачите, звичайно, ніяких ліній. Ці лінії, вони просто намальовані для того, щоб там це було легше сприймати. От я вам покажу зараз отаку, це от така, от я як там фізик працюю з такими моделями. Тобто це от атомна модель алмаза. От ви бачите, тут також ці кружечки – це атоми вуглецю, між ними лінії – це ковалентні зв'язки. І ви бачите, що алмаз, ці атоми, вони дуже між собою переплетені. То у нас кожен атом алмаза, в нього буде 4 сусіди. От умовно, ми візьмемо один, оцей от атом, в нього буде раз, два, три, і оцей от четвертий буде його сусід. От, тут в них, і кожен зв'язаний з іншим атомом вуглецю, зв'язаний ковалентним зв'язком, дуже міцним. А тепер подивимось на графіт. Тут ви бачите, ну, щось дуже схоже. Також ті ж самі атоми вуглецю, також між ними оці от ковалентні зв'язки. Це якщо ми дивимось з однієї сторони. А якщо ми подивимось з іншої сторони, що ми побачимо? Ми бачимо, що графіт складається із таких от шарів. От у нас є, в кожному шарі у нас атоми вуглецю між собою з'єднані цими міцними ковалентними зв'язками. А між ними є, от бачите, багато простору. Ну, це насправді також зв'язки, вони менш, ну, менш сильні, менш міцні, ніж ковалентні. І от, ну, що таке графіт? Графіт є в кожному олівці. Якщо ми беремо, малюємо олівцем по паперу, ми лишаємо на папері шматочки графіту. Тобто він настільки легко ламається, що ми просто, коли пишемо, ми просто ламаємо цей графіт, він просто розсипається. От він розсипається якраз через це, що тут є оці от вільні місця, через це, що тут є отакі от дуже слабкі зв'язки. А в алмаза всього цього немає. Просить показати діамант? Даймонд, якщо тут написано, те, що тут написано даймонд, це англійською буде алмаз.
Тобто діамант це також це може це так, як концентрація йде. От, тут алмаз і діамант це одне і те ж саме. От бачите, да, тут немає цих от вільних зв'язків, цього вільного місця, і алмаз дуже міцний, дуже твердий. Тепер ми йдемо далі. Ну, тобто ми нібито розібралися з цими, чому так взагалі, що робить матеріали твердими. То їх робить міцні зв'язки ковалентні і, власне, те, як атоми розташовані. Якщо в них дуже багато зв'язків з іншими атомами, то вони будуть більш міцні, ніж ті матеріали, як графіт, в яких є купа оцього вільного простору, який і графіт просто розсипається. Взагалі твердість – це така дуже... Ну, це насправді воно здається, нібито це дуже зрозуміла така фізична величина, ну ніби ну твердість і твердість. Тобто ми там з дитинства чуємо про твердість. Проте досліджувати її дуже важко. Є багато методик, як вимірювати твердість. Є багато формул, якими оцінюють, яка буде твердість. У нас немає якоїсь однієї формули, про яку сказали, оце от все, це остаточна формула, за якою ми будемо вимірювати твердість. Це частина науки, яка ну, значною мірою вона була розвинута в 20 столітті, і вона досі розвивається, тому що досі люди моделюють якимось чином, як можна краще вимірювати оцю от фізичну величину. Бо це якраз той момент от фізики, де можна щось купати, де є ще доволі багато незвіданого і такого, що ми не знаємо. Це ще стосується твердості. Є ще такий параметр, як міцність. Тобто це здатність матеріалу витримувати тиск, ну, на нього чогось іншого. От давайте подивимося. Ви пам'ятаєте, я показував відео, де Гаука його кидали, він просто там летів, все розкидав, а з Гауком нічого не було. От Гаук дуже міцний. От давайте перевіримо, чи взагалі ну, алмаз він є такий міцний, щоб він міг би там отак от впасти, як Гаук, і з ним нічого не сталося. Я взяв парочку відео, де беруть різні матеріали і на них тиснуть пресом, от таким дуже-дуже таким потужним пресом, і виміряють, на якому кілограмі цей матеріал розсипається, тобто, ну, міцність матеріалу. От спочатку у нас буде графіт. Графіт дуже м'який, я ну, наголошую. А тепер давайте спробуйте угадати, пишіть свої здогадки в чат, на скількох кілограмах, отут 0 кілограм, на скількох кілограмах графіт розвалиться. От можете робити ваші здогадки. 1, 4, 5, ну і це не 2/10, 50 тисяч. 50 тисяч кілограм, так? 50 тисяч кілограм, це дуже багато. Ну що, давайте дивитися, хто виявився правим. От у нас є прес, от він стискає барабанний дріб. От він стискає, і бачите, все, дуже-дуже розвалився. І яка ж відповідь, на якій воно розвалилося? Все розвалилось на 85 кілограмах. Це більше, ніж 5 кілограмів і значно менше, ніж 500 тисяч кілограмів. А тепер давайте, запам'ятали, да? 85 кілограмів – це графіт, дуже-дуже м'який і дуже ну, неміцний матеріал, він дуже крихкий. А тепер давайте те ж саме зробимо з алмазом. От бачите, такий от алмаз тут стоїть, я не знаю, де його взяли автори цього відео, от, ну, десь взяли. Які ваші здогадки, на які, ну, при яких кілограмах от, тиску розвалиться алмаз? Графіт на 85, я нагадую. 1000, 5000, 100 тисяч, трильйон. Трильйон, це якось від творця 500 тисяч. Прес ламається. Давайте подивимось. До речі, прес ламається, це дуже цікава історія. Давайте подивимось. Бачите, він тужиться, нічого не стається з ним. Тужиться. А от він вже почав тріскатись. Бачите, 200 чимось, і він почав тріскатися. Проте він тримається. От прес трошки, бачите, він трошки затормозився, і зараз він знову почне тиснути. Давай, алмаз, тримайся. Тисне, бачите, все ще тисне. Тисне і тисне. І нічого не відбувається. Це насправді дуже пришвидшене відео, тому що це все розвалився. Давайте зафіксуємо тепер, на якому, при яких кілограмах він розвалився. 677. А графіт 85. Ви бачите, що 677 – це дуже багато. Ну, це реально дуже багато. Проте алмаз все одно, от його міцності не вистачає. Тобто все одно він при якийсь момент розвалиться. А Гаук не розвалюється. Тобто щось з ним, щось ну, схоже, що Гаук більш крутий, ніж алмаз. І його шкіра ну, дійсно була дійсно крутіша за найтвердіший матеріал, який нам відомий.
А тепер, власне, якщо не алмаз, то є щось взагалі порівняне зі шкірою галки. Ну, от якби я от робив би якийсь такий костюм, який мав би бути таким непроникним, дуже таким твердим, при цьому дуже еластичним, ну, якщо б він імітував шкіру, я обрав би графен. От я вам зараз покажу, я знову повернусь до моделювання. От я вам показував вже, оце алмаз, да, ми повернулись до алмаза. Потім ми пішли до графіта. Бачите, графіт. От. А як же отримати графен? Бачите, в них навіть дуже схожі назви. Графіт і графен. А графен – це просто один оцей от шар атомів. І я його в цьому моделюванні дуже легко отримую. Я просто все це видалю. Та-дам! Все, я отримав графіт, графен. Ось він, бачите, який він красивий. Тобто це тут кожен атом вуглецю, він міцними ковалентними зв'язками зв'язаний з трьома іншими атомами, в алмазі з чотирма, а тут з трьома. І вони всі розташовані як бджолині стільники. Тобто це ось це от графен, за його отримання дали Нобелівську премію. Причому, до речі, науковці, які його отримали, які там за це їм дали Нобелівську премію, вони його скотчем отримали. Вони брали просто графіт і скотчем його розшаровували, поки не отримали цей матеріал, потім його понесли під мікроскоп, якось засвіжували і отримали Нобелівську премію. І оцей от матеріал, він дуже міцний, він на розрив, його дуже важко розірвати. Його дуже важко пробити, тому що це ті самі важкі, міцні ковалентні зв'язки. От причому, от на відміну від алмаза, який в нього є такий плюс, він дуже гнучкий. Це просто один шар атомів, просто один шар атомів. Він дуже-дуже-дуже тонкий. Ви не побачите очима навіть графен, через те, що він такий тонкий. Він дуже гнучкий, і якщо на нього якось там щось ударить, якась куля чи щось таке, то от за рахунок того, що він гнучкий, він якраз буде поглинати оцю от силу удара, і він може витримати дуже багато. Є, якщо ви погуглите графен, алмаз, якщо ви заб'єте в Google, що є міцніше алмаза, ви можете знайти там, є там перелік різних матеріалів. Ну, насправді, я до цього доволі скептично ставлюсь, тому що, як я вже сказав, є дуже багато способів вимірювання твердості. От, і якщо ми можемо ними так зманіпулювати, щоб якийсь матеріал був твердіший за алмаз. От, проте, ну, є матеріали порівняні з алмазом, дійсно, от, за твердістю. От графен, він порівняний з ним. Можливо, він навіть його обходить. От, про те, щоб робити от, власне, шкіру такого супергероя, і мені здається, що він доволі, це доволі хороший кандидат. Бо він буде прозорий, він гнучкий, от, і його дуже важко якось пробити. Все одно це може зробити. Халка не можна, а графен можна. Проте це важко. Це важко зробити. От, проте, на жаль, зараз не роблять таких якихось графенових костюмів, тому що його важко отримувати, такий великий шматок графена. Можливо, це буде в майбутньому. Подивимось. Ну, принаймні, це дуже, також дуже цікавий напрямок науки, і дуже активний, і дуже динамічний. На цьому я закінчу таку основну лекцію і дам вам домашнє завдання. От, воно звучить так. Ваш персонаж отримав важливе завдання. Розробити такий костюм, щоб кожен, хто вдягає його, ставав невразливим, як Галк. З чого буде виготовлений цей костюм? Як він виглядатиме? І для чого використає його ваш персонаж? Насилайте результати в телеграм-каналу Science for Kids in Science. І тепер є ще така от рубрика «Вчимо англійську разом». Це англійські слова, які яким чином відносяться до тієї області науки, які ми зараз розглядали. Ми розглядали якраз от твердість, міцність і різні матеріали, як алмаз. От давайте послухаємо, як буде сильний і міцний. Міцний. Це strong. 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 Шкіра. Skin. Skin. Алмаз – це буде diamond. От там хтось сказав про діамант. От діамант – це просто слово, яке є калькою із англійського слова diamond. Diamond. Яке означає алмаз. Chemical bond. Це хімічний зв'язок, ну, наприклад, між атомами. Оці хімічні зв'язки – це chemical bonds в множині. Chemical element. Це хімічний елемент. От давайте спробуємо. Ні, все одно. Chemical element. Все, дякую за увагу. Тут я передаю слово Олені. Так, дякую, Олег, за розповідь.
Друзі, дякуємо вам за вашу увагу. Наступний вебінар, який на вас чекатиме, буде 28 липня. Його будемо проводити я та Поліна, тобто ваша, я сподіваюся, улюблена команда Science for Kids. І в нас буде творче заняття. Ми будемо створювати історію за допомогою штучного інтелекту. Тому підключайтеся, там ви зможете вигадувати різних персонажів, потім нам... Ми будемо писати історію і створювати картинки. І вже 31 липня на вас буде чекати вебінар Ольги Коржилової «П'ять таємниць домашніх тварин». Пам'ятаєте, ви питали, чи буде в нас щось про домашніх тваринах? Так от, ви просите, ми робимо. А для слухачів та слухачок наших старших трішки, якщо вам сподобався наш вебінар і ви мрієте, щоб україномовного науково-популярного контенту ставало більше, ви можете підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee. Тож дякуємо, що ви залишаєтеся з нами та до нових зустрічей. Па-па!